Зранку на площі Свободи людно. Тут запоріжці та гості міста збираються дати старт фестивалю сім'ї. Урочистою ходою учасники заходу пройдуть до парку Дубовий Гай. Дехто завітав на свято цілими родинами чи навіть творчими колективами. Наприклад, вихованці козацького центру «Спас Яр» збираються тут щороку. Кожен рік ми обов'язково приходимо, намагаємося зібрати родини. Якщо у когось не виходить, дітки все одно з нами приїжджають, родини приєднуються в процесі. І ми таким чином намагаємося більш об'єднати наші родини, наших вихованців, щоб вони якось проводили час разом. Додатковий такий захід. Сьогодні сьомий фестиваль. Ми тут збираємося для того, щоб провести святкову ходу, парад щасливих сімей. Йдемо в парк Дубової Рощі. Там нас чекає більше 200 локацій, огромніша сцена, класна програма. І от святкова хода у супроводі оркестру рушає до парку. У Дубовці для усіх охочих працюють різноманітні локації. Найбільше насолоджуються святом діти, стрибають на батутах, бігають парком та бавляться з батьками. Цього року на фестивалі представлено понад 200 локацій, де можна взяти участь у творчому майстер-класі, відвідати студентське містечко, сфотографуватися у фотозоні та ознайомитися з роботами учасників конкурсу «Малюнка». Ми спочатку прийшли до парку, обходили весь парк, потім ми прийшли сюди. Там мій братик, там племінниця пригає на батутики. Проводити час зі своєю сім'єю дуже гарно. Там Жоша, я до Жоша. Ні, туди можна на батути. Фестиваль тривав 2 дні. Першого дня свято відвідали 25 тисяч учасників. До самого вечора запоріжці відпочивали у парку, спілкувалися родинами, аби нагадати усім. Найголовніше для кожної людини – це сім'я. Марина Клюєва, Володимир Кіт, телеканал Z.